Добрий день. Сьогодні хочу розповісти про банкноти номіналом 500 гривень 2021 року. Випущені вони були з підписом Кирила Шевченка, голови Національного банку України. Мають вони ось такий вигляд. Їх тираж був більше, ну, мабуть, 100 тисяч штук, скоріш за все, і більше мільйона. Точного тиражу немає інформації, який він був. Ця інформація не публікується. Звичайна банкнота була введена в обіг з 23 березня 2021 року. Потім була випущена банкнота з отакою символікою 30 років незалежності України. Вона була введена в обіг 20 серпня 2021 року. Ну, точніше, введена, але не була в обігу ця банкнота, лише колекційна. Вони продавались у наборах з іншими номіналами, були випущені в наборах з конвертом 2000 штук і були випущені в наборах в клясерах 3000 штук. Такі банкноти можна було придбати на сайті НБУ, її вартість була на той момент 512 гривень. Інші, які були не в наборах, а окремо випускалися, ось вона коштувала 512 гривень і продавалась на сайті НБУ. Зараз, на жаль, цей сайт не працює і придбати там зараз поки що нічого не можна. Так, наступна банкнота випускалась. Присвячення 300 років Сковороді. Ось так вона виглядає. Вона має зображення з лівої сторони, символіка ось ця 300 років Сковороді. Також випускала з підписом Кирила Шевченка. Вся інша, в принципі, всі інші зображення таке саме, як і на попередніх банкнотах. Їх тираж був 50 тисяч штук. Їх можна ще досі придбати. Придбати їх можна у різних банках, не у всіх, в деяких банках, яких саме, якщо буде цікаво, напишу в коментарях. Така банкнота, вона випускалась в подарункових конвертах. Зараз покажу. Ось такий от конверт. Звичайний конверт, просто стилізований під цю подію 300 років з дня народження Григорія Сковороди. Потім були ще випущені вони в таких подарункових упаковках сувенірних. Тут є інформація про цю банкноту на українській мові, на англійській мові. Сама банкнота в такому файлику. Так вона виглядає. 300 років Григорія Сковороди з дня народження. І з іншої сторони інформація про тираж. 50 тисяч штук. 30 тисяч були випущені в таких сувенірних упаковках. І 20 тисяч в конвертах. Вартість в банках в конверті це була 541 гривня. І в сувенірній упаковці 554 гривні. Їх можна ще досі придбати, тому якщо у вас такої банкноти ще немає, то раджу спробувати її знайти. В банках вони ще мають бути. Можливо, десь можна їх замовити, але якось я не знайшов, де можна замовити їх онлайн. Саме в банку. Лише у перекупів. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь. До побачення. А про банкноти, присвячені 30 років незалежності України, я розповім в наступному відео.